Друзі, адвокат Сергій Гула, Національний банк таки змушений був належним чином відреагувати на масовість скарг людей на колекторів і МФО щодо їх дуже часто не просто незаконної діяльності, а бандитської. Жаль, що так довго, але нарешті то головний регулятор нашої країни таки вирішив, я так скажу, стати на сторону позичальників і відповідно нанести такий правовий удар через роз'яснення по цим незаконним діяльностям, який можна буде обов'язково використовувати, друзі. Отож, тільки за один місяць, друзі, за попередній Національний банк розглянув понад 1000, якщо я точно знаю, 700 скарг, точніше, в районі 700 скарг на діяльність ось цих незаконних колекторів, МФО і тому подібне, щодо їх незаконної діяльності, і таки вирішив вийти з роз'ясненням, причому зараз також готуються необхідні нормативно-правові форми і документи щодо того, як їх все ж таки поставити в рамки закону. А тому, друзі, очевидно, треба скаржитися, як мінімум, до Національного банку. Якщо вам потрібен зразок заяви, також пишіть мені чи консультацію на емейл, я кидаю під цим відео. Що повідомив Національний банк? Що майже третина від всіх отриманих за попередній місяць скарг на дії відповідних колекторів МФО, НБУ побачив відповідну або нав'язливу телефонну діяльність, або погрози, що має характеристики кримінального взагалі переслідування і не можуть мати взагалі місце. Щоб ви розуміли, друзі, головне – ні в якому разі, ніяке хамство, ніякі погрози, ніяке втручання в приватне життя, ніяке втручання в правову вашу, ваше право власності, що прийдемо, подивимося, впишемо, не може бути. Це удар, який чітко вони повинні знати, що вони не можуть вам хамити. Вони не можуть до вас приходити, вони не можуть вам погрожувати, вони не можуть дзвонити, коли вони захочуть. Тому, очевидно, скажіть, що це є позиція Національного банку, і не тільки Національного банку, але й відповідного чинного законодавства України. І я, як адвокат, абсолютно з цим погоджуюсь і так і говорю. Якщо вони хочуть, щоб ви належним чином сплачували борг, особливо, якщо вони зараз нарахували відповідні відсотки, пені, штрафні санкції і тому подібне, надсилайте офіційним способом, має бути спілкування. Я дуже вам рекомендую переводити спілкування на офіційну мову, тобто письмову, і направити їм заяву, що у зв'язку з карантином обов'язково необхідно застосувати відповідну реструктуризацію боргу і його списання. Також, відповідно, не нарахування ні штрафних санкцій, ні пені, а також, якщо можливо, надати відповідні кредитні канікули. Обов'язково направляйте відповідні заяви рекомендованим листом. Якщо необхідний такий зразок заяви, також пишіть мені на емейл. Що відзначає Національний банк? Дві головні проблеми, з якими стикаються клієнти – це колектори, які телефонують, коли хочуть, з погрозами, та колектори, які контактують з родичами, сусідами, боржниками і тому подібне. Телефонують працедавцям, родичам, сусідам і тому подібне. З цього що треба випливати? Обов'язково кажіть родичам, працедавцю, сусідам, кажуть, що це злочинці. Вони не мають права до вас телефонувати, тому блокуйте їх. Я їх не знаю, вони ніхто, вони злочинці, блокуйте такі телефони і все, і навіть не спілкуйтеся з ними. Оце ваша позиція. А
Якщо вони безпосередньо вам дзвонять, ви кажете, шановний, якщо маєш борг, претензію мені на пошту, будь ласка, надсилай, інакше все це не відповідає чинним нормам законодавства. І ви не маєте права, пам'ятайте, кажіть їй, вони не мають права втручатися в ваше особисте життя, дзвонити вам, коли хочуть і як хочуть. Що каже? Що вони ще роз'яснюють? Якщо вам надходять дзвінки чи листи стосовно кредиту, якого ви не брали, та за яким не виступали поручителі, можна говорити про чітке порушення закону України про захист персональних даних. Номер телефону людини та її домашня адреса – це конфіденційна інформація. Фінансова компанія та колектори не мають права на їх обробку і використання, якщо ви не надали відповідної згоди. Це зазначив Національний банк України, і це їм чітко говорить, що згідно з відповідним роз'ясненням Національного банку, я вам не надавав інформації щодо мого місця проживання, щодо мого прізвища, ім'я по батькові, а тому ви не маєте навіть права до мене жодних вимог і претензій пред'являти. Якщо колектор погрожує, то це чітко кримінальне переслідування, з такими треба звертатися і до поліції, і їм казати, що вони вчиняють злочин, і відповідно порушують норми чинного законодавства. Якщо потрібна також заява про злочин, пишіть мені на емейл, кидай під цим відео. Погрози, цілодобові дзвінки боржнику та членам родини, використання нецензурних слів у повідомленні, розповсюдження образливих фотоколажів – це порушення низки статей Конституції, а саме 3, 21, 22, 32, Цивільного кодексу України, статті 3, 291, 301, 302, 308 та Кримінального кодексу 182. Чому я називаю ці статті і Національний банк це перелічив? Тому що тут чітко вказується на незаконність діяльності відповідних колекторів МФО. Тому що, розумієте, ви можете працювати з тим, хто здійснюється свою діяльність, свої суспільні відносини відповідно до закону. А якщо вони ряд порушують статей, це незаконна діяльність, тому ви не повинні взагалі жодним чином реагувати на таку незаконну діяльність. Якщо колектор погрожує примусово стягнути борг, знайте, що це чіткий обман. Він на це не має жодного права. Колектор не є виконавчою службою, а тому прийти, щось десь описати, щось забрати, це все треш і сміття, і нічого вони цього не можуть робити, це абсолютно незаконна діяльність, тому, друзі, абсолютно про це знайте. Є лише один орган, який зазначає Національний банк України, це виконавча служба, який на законодавчих підставах повинні вас повідомити про відкриття виконавчого провадження, якщо воно таке буде відкрите, і відповідно здійснення таких дій. Що робити в таких ситуаціях, зазначає Національний банк наступне. Треба дізнатися, хто саме вам погрожує, яка колекторська фірма, наприклад, пред'являє до вас претензії. Якщо кредит жодним чином не стосується відповідної колекторської служби, ви їм кажете, шановні, я тут ні до чого, до побачення, не треба мені дзвонити. Якщо все ж таки вони продовжують вам дзвонити, Національний банк рекомендує звертатися або письмово до колекторської фірми на ім'я керівництва, хоча я розумію, що це практично нічого не дасть, тому що вони дають добро на таку діяльність. Або постаратися додзвонитися на гарячу лінію кол-центру Національного банку України за телефоном 0800 505 240. Не скажу, чи воно щось дасть, але подзвонити як додатковий аргумент варто. Також варто звернутися до уповноваженого з прав людини до Верховної Ради, а також до суду. Ну, знову ж таки, тут питання судового розгляду ще таке. Знаєте, колектори хочуть, щоб ви бігали туди-сюди. А я кажу, на незаконну діяльність
Одна з найкращих рецептів – це повне, тотальне їх ігнорування, що Національний банк також планує здійснити. Серед головних завдань Національного банку щодо колекторів і МФО передбачається, що банки та фінансові компанії ще на етапі підписання договору повинні попереджати клієнта про залучення колектора. Колектори будуть зобов'язані дотримуватися етичної поведінки. Національний банк буде вести реєстр колекторів. Банки та фінансові компанії контролюватимуть поведінку залучених ними колекторів, а також зобов'язуватимуться повідомити НБУ про укладення угод з відповідними колекторами. Тобто, в певній мірі ми будемо говорити, що Нацбанк щось та й почне робити. В будь-якому разі, навіть якщо колектори з вас стягують кошти, і ви розумієте, що між вами договір не підписаний, то вам потрібно чітко сказати, що взяв, те повернув. Якщо договору кредитного немає, ніяких відсотків, ніякі пені, ніяких штрафних санкцій. А якщо ви переплатили, то необхідно направити їм заяву про повернення надмірно сплачених коштів. Якщо необхідна така заява, пишіть мені на емейл. А тому, друзі, головне, що я хочу вам сказати, над вами будуть знущатися рівно так, як ви дозволите. Якщо ви не дозволите колекторам над вами знущатися, ніхто над вами знущатися не буде, насправді. Тому всяке хамство, всякі погрози, гамуйте, виключайте всякі телефони, не дозволяйте, щоб вони вам дзвонили. І переводьте їх суто на письмову форму спілкування офіційно. Щоб вам було спокійно і щоб ніхто вам не міг погрожувати. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, а також питання чи потреба заяви, персональна консультація, пишіть мені на емейл адвокат Сергій Гула.